номер 12. Bye.
Христос. Наимилейшие, среди нас, собранных во имя Христа, от сласти Богу Найсвятейшему Ахвяру, стоять сегодня дети, якія перший раз примуть у святой коммунии Пана Иисуса. Это вельми важная хвилина для Костела, який радуется з новых удельников стола Панского. Это так само вельми важный момент и для вас, дети. От этой святой мши будете часто споживать хлеб, який дає вечное життя. Няхай гэтае благословение воды и окропление ёю припоминає детям, якія сёння перший раз у повний спосіб будуть удельничать у святой мши, а так само и нам усім великую годность детей Божьих. Пане, Ойче Святый, Твой Сын нас откупил, а проспрос отдарил новым житьем с воды Духа Святого. Узглянь на нас и учини, как мы, окропленные этой водою, обновили свой дух и служили Тебе чистым сердцем. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Дорогие дети, попросите ваших батьков о благословении. Благослови тата, благослови мама, долонями своими, бо сьогодні Христа приму, разом з усіми, у гэту хвилину і в радості смутку, нехай благословляють нас батьковські руки. Нехай Тебе Бог благословить. Нехай заховає Тебе от усього злого. Нехай Тебе веде и оберегає. Как узрастал Ты у ласці у Бога и у людей. А я Тебе благословляю. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
бацькі, гэта важная падзея для нашай парафіі. Таму я з радасцю удзялю вашым дзецям першай камуніі святой. Położenie szczerze witaję wszystkich присутних на этой вельми прихожей урочистості. Далі діти з нашої парафії, які вчора в сакраменті сповіді очистили своє серце, а сьогодні у часі этой святої душі приймуть найсвятіше тіло Ісуса Христа у своє серце. І гэтым моментом злучаться з Богом милосердным. Тому отулим их своими молитвами. А в этой святой душе будем молиться за детей, которые сегодня придут Пана Иисуса у первой святой коммунии. Просим о моцной вере для них, Божьем благословении, дарах Духа Святого и ответственной святейшей Панны Марии, как я назначенный с Христом, верно выполнили Божие заповеди. Как Бог мы могли спасти эту наисвятейшую отряду, как Бог мы могли принять тело Иисуса Христа в наше сердце. Теперь щиро перепросим Бога за все наши братья и братья. Споведаюся усіх аньолів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за
вознес меня в захопление орел на великую высокую гору и показал мне святый город, Иерусалим, який заходив з неба, от Бога, і мав Божу славу. Зяння його подобно до криштовка, бицем для шла каміння, чистий як кришталь. М'яв йому великий і високий, м'яв 12 брамів, а на браму 12 імен. І написано імена 12 поколінь снов Ізраїля. З сходу 3 брами, і з помочі 3 брами, і з повдня 3 брами, і з заходу 3 брами. І мур города мав 12 подмурків, а на них 12 імен, 12 апостолів ягнятів. А святині я у нім не бачу, бо святині Єгона, це пан Бог усімогутний, і ягню. І городу не потрібно ні сонце, ні місяць, як йому світили, бо слава Божа світлила його, а святить Єгона, ягню. Це слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Хто любить мене, той заховає слово і полюбить того Отець мой прийде на його. Пана з вами. Читання Святого Євангелія по Иоанна. У той час Ісус сказав своїм учням: «Коли хто любить мене, той заховує слово моє, і полюбить того Отець мій, і прийдем до Його, і зробим жилье у Його. Хто не любить мене, той не заховує слово моє, а слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам це, будучи з вами, а сутешальник, Дух Святий, якого Отець пошле у ім'я Моє, навчить вас усьому і нагадає вам про все, що я сказав вам. Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Не так, як дає світ, я вам даю. Нехай не тривожиться серце ваше і не боїться. Ви чули, що я сказав вам, а де хочу і прийду до вас. Коли б ви мене любили, то радувалися, що я йду до Отця, бо Отець мій більше за мене. І тепер я сказав вам, перш чим це станеться, як ви повірите, коли це відбудеться. Это слово Пана.
что можно. Потому что вы сегодня так пригожа выглядаете, так пригожа апрануте. И вчера, когда вы очистили ваше сердце, то яны такие вот пригожие, чистые, белые. Вы сегодня собрали нас на эту пригожую урочистость вашей первой святой коммунии. Уважаемые дети, до вас привели крестные, придут до вас бабули, дядули, гости близкие, родные, знакомые, как проследить святую радость, когда уже вернетесь до ваших домов. Ну, напевно, не с пустыми руками придут с подарунками, так як належить. Але скажите мне, когда на питание, а все ж, кто сегодня самый голодный? Так есть. Не глядячи ни на что, сегодня наиважнейшее и головное – это Иисус Христос. Уважаемые дети, за хвилинку попросим наших сябров, только Никита Калинаска подойти. Еще не начинаем. Хвилинку. Уважаемые, бачим, что перед нами находится сундук. Як вы думаете, что у этого сундуку повинно быть? Для чего он призначен? Так есть. Там есть скарб. Там есть скарб. А скажите, пожалуйста, може ви вже ведаєте, який там знаходиться скарб? Вы все ведаете? Ну, не так до конца еще, уважаемые, але за хвилинку мы вам покажем. Кирилл Калинаска попросил до этого помоги. Сапраўды, уважаемые, поглядите скарб. Золото, чистое. Калинаска могут открыть. Уважаемые, поглядите, сапраўды вы здогадалися, это скарб. На данный момент это только звычайный кавалак хлеба. И его в этих долонях может тримать еще кожный человек. Але у часе кожnej святої мши, дякуючи молитві консекрації, дякуючи моці Духа Святого і дару святарства, этот кавалок хлеба переменяется у наисвятейшее тело Иисуса Христа. И, уважаемые, так как мы уже много сказали, Иисус Христос для нас является этим головным скарбом. Откажите, пожалуйста, когда вы распочали свой шлях, как вось здобыть этот скарб, яким есть тело Иисуса Христа. От Святого Христа. Выдатно. Але я скажу еще больше. Вы распочали свой шлях, как отрымать этот скарб, тады, когда вы знайшлися под сердцем вашей мамы. У той момент, когда Бог уже распочал это життя под сердцем ваших мамов, яны, як и мама, як и тата, з вірою прийняли этот дар вашего життя. И позднее яны вас народили.
каб вы прыйшлі ў гэты свет. Вось у той момант, дзякуючы веры вашых бацькоў, распачаўся шлях, каб здабыць гэты стан. І так, як Амелія цудоўна зазначыла, у моменце просту гэта быў наступны, вельмі адказны момант, калі вас вашыя бацькі прынеслі сюды, у святыню, і прадставілі Пану Богу, падзякавалі Пану Богу за дар вашага жыцця, за дар бацькоўства, мацярынства, і таксама папрасілі Бога, каб Бог ачысціў вашыя сэрцы ад граху першароднага, і вашыя сэрцы сталі чыстымі і прыгожымі. І вось да гэтага моманту вашыя бацькі стараліся ўсё зрабіць, каб у вашыя сэрцы укласці тое, што найлепшае. Але за хвілінку да гэтага вернуся. Калі ласка, носім наступную. Уважаемые дети, что это? Кувшин со святой водой. А нет. Кувшин, но без воды. Але, напевно, розуміємо і єдним для чого так, сапраўды можна там налить воду чистую, что еще? Вино, можно вино налить, можно колу налить и так далее. Уважаемые дети, расскажу вам коротенькую историю. Был такий король, може пам'ятаєте, уже на занятках релігії ви познали, ім'я гэтага короля було Соломон. Може чули, але якщо не чули, то не хвилюйтеся, в відповідному часі ви так само почуєте про гэтага короля. І гэты король був вельмі добрым чалавекам. Гэты король быў вельмі мудрым. І у ягоным каралеўстве настолькі ўсё ладзілася, ўсё было настроена, прыгожа і так далей, што аднойчы у гэтае каралеўства, да гэтага караля прыбывае чалавек з іншай краіны, такі пасланец, пасол сённяшні, і прыходзіць да яго запытанне, кажучы: «Король, раскажы, калі ласка, як у цябе гэта ўсё атрымоўваецца? Усе люди задоволені твоїм служенням. Усе в твоїм королівстві цудовно атрымоўваецца». І вислухав король ще вельмі много гэтых пригожих цудовних слов, а пасля чого каже: «Нават Соломон з пустого не ноги». Уважаемые, што король про гэта слово сказал? Вось, калі мы глядзім на гэты кувшын, гэты збан, то уявіце сабе, што вось гэтым збаном у пэўным сэнсе з'яўляемся мы, людзі. Вы ўжо на занятках рэлігіі вучылі, так? Што чалавек – гэта цела і што? Чалавек – гэта цела, душа. Так ёсць. Чалавек – гэта цела і душа. И, уважаемые, мы у пэўным сэнсе вось з'яўляемся таким кувшынам, таким сосудом, які напаўняецца. Але чым ён павінен напаўняцца? Добрыми поступками. Уважаемые дети, Иисус Христос есть любовь, так? Згаджайтесь, что Иисус Христос есть любовь. А что это означает на вашей думке? Когда Иисус Христос есть любовь, то что под этим подразумевается? Яким Он есть Иисус Христос? Яким Он есть для нас? Милосердный, добрый.
Czysty. Godny, bliski jedni naszemu sercu. Прощай наши грехи. Пробачає наші грехи, проявляє до нас милосердність. Тому, поважані діти, ви прийшли, як отриматель скарбу. Ви до этого скарбу дійшли. Тому ось подивіться, коли ми з'являємося ось цим кувшином і приходимо до Ісуса Христа, приймаємо Його в своє серце, то Бог нас наповняє чим? Не вкусняшками, а милосердностью, добром, правдой, пробачением. Любовью. Ось коли ми приймаємо Бога в своє серце, ми повністю наповняємося ось этой вкусняшкой, подсказывать. Але ми наповняємося ось этой Божой любов'ю, Божими дарами, Божими ласками. Усе, що чим є і ким є Бог для нас. І поважання, коли ось ми наповнені этой Божой любов'ю, добром, правдой, справедливостью, милосердностью, спогадливостью, как чи мы сможем потом этим поделиться с другим человеком? Зможем? Чи ми все для себе затримаємо? Ні? Зможем, напевно зможем. І ми повинні ділитися ось этим Ісусом Христом з другим чоловіком. І поглядіться, так як ми споживаємо цукерки, ми вже сказали, вони вкусняшки, роблять нам вельми приємно, смачно, дають нам таку насолоду, становимося одразу такі щасливі. Поважання, ви приймаєтеся за хвилину, приймете Ісуса Христа у своє серце. І Бог хоче, щоб ось ви були такими смачними ушинами, такими слонами, такими ось наповненими Богом. І з другими дітьми, з другими людьми делились вот этой радостью, были для них вот этой насолодой, так само делились любовью, милосердностью, спогадливостью. Бо Иисус Христос, який приходит в ваше сердце, и Он не только вас наделяет такими дарами, как вы уже это для себя закрывали. Так? Бо мы часами любим, як нам дали столько цукерок, мы уже для себя закрывали, але нас батьки учат, что робить, коли мы уже накрывали цукерок. Делиться со своей семьей. Так і ось, ділитися зі своєю сім'єю, ділитися з другим чоловіком. І ось сьогодні Ісус Христос, який приходить у ваше серце, Він хоче, щоб ви так само ділилися і з другим чоловіком. Наймилейшие, эти дети, отродженные от просветлых роз, называются детьми Божьими, из-за правды им изъявляются. Дорогие батьки, вы до этого старались выховывать своих детей в вере, так, как заховать у них Божие жилье и развивать его. Подчас росту ваших детей вам улучшили свечу, символ Христа, який з'являється соправдним святом.
померлых и сердец правоученца, Верую. с верой в Духа Святого, святый костел Троицы, едность святых, отпущение грехов, увосторжение тела и житье вечное. Верую. Всемогутний Бог, Отец Пана нашего Иисуса Христа, який родил нас во Духа Святого и отпустил нам грехи, нехай нас своєю ласкою заховає на життя вічне у Ісусі Христі, Пану нашому. Аминь. Бога Отця Троиці, який єсть милосердний і достигний, терпеливий, безжалобний та ласковий, просим за усіх людей на землі. Милостивый всім і сильний, щоб життя було правдивим, розкривання той супольності, любові, яка є весь Бог. Це любовь. Молимся за Христа и Святого, как Божье Слово, якое я не обещалось, открывало людское сердце и эти правды. Тебе просим. Молимся за всіх дітей, які в этом годі перший раз приймуть святую комунію, аби вони охотно слухали Христа і часто приймали його у Евхаристії. Тебе просим. Молимся о крепости наших семей, чтобы они были сохранны, исследовали Божьей присутности и любовь. Тебе просим. Молимся за детей и молодь, которые отошли от Бога, как светло Божьей ласки осветила их души и привело до сокровенной веры. Тебе просим. Молимся за нас, удельников в этой святой вещи, чтобы дело святых таинниц применял наше лицо и высокого нас в вере. Тебе просим. Молимся за дітей, які сьогодні приймуть Пана Ісуса у першій святої комунії, а поздно віри дають Божим благословенням, дара Духа Святого и Отец Святейшей Анны Марии, как и неслученные с Христом, верно выполнение Божьей заповеди. Тебе просим. Боже, Отец Троицы, Ты оказываешь нам свою любовь. Выслухай наши молитвы и учения, как наше житье было сходное с вызнаванием веры. Раз Христа, Пана нашего. В часе святой души здійсняється така ж сама віра, яку склав Пан Ісус в душі кривавим способом. Він охвярує собі і заражує нас своїм тілом. Ми хочемо з'єднатися з Паном Ісусом, тому приносимо йому дарунки. Свічка, як знак присутності Пана Ісуса. Допоможи нам, Боже, заховати світло, Твоя ласка в наших серцях на протягу всього життя. Квітки, як знак нашої вдячності за справу колективу. Допоможи нам, Боже, витримати у духу виставлення. Біблія, докажи нам, Боже, концовуй нашу віру, розбудив скраб. Дарувати Богу, як знак вдячності за приготування їх дітей до прийняття сакраментів і покути і Евхаристії.
воспоминания, как мы заслужили удел жить сердечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Анной Марией, ее братником святым Юзефом, со святыми апостолами и всеми святыми, якие стратегу подавались Богу, ко всем им хвалили и прославляли Тебя, прав Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе и вечные. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, кому осмеливаемся казаться. Просим Тебя, Пане, слава нас от всего злого. Дай ласково супокой дни наши, да поможи нам милосердностью Твою. Как мы были завсюду вольны от граха и закования над усялякими неспокойно. Чакали исполнение счастливой надежды и прися Спасца нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, Господи, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы с Твоей воли, одарите его супокоем и едностью. Яки же ешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Боже
Боже, Господь прибери за віка і світу, благословення покликане на вечерю Романа. Номер 89. Тебе Бог благословить и до тысяч поколения, семью твою детей, твоих внуков и детей, яко милость будет с нами и до тысяч поколения, семьи твоих детей, твоих внуков и детей, как преступность, яко лука, стиражений, от
Бескоррупный вечный Боже, Ты проснешь повстание Христа, отрадил нас до життя вечного. Обнож у нас плод пасхального сакрама, и умасуй хлебом избавление наше сердце. Раз Христа Пана нашего. Сьогоднішній день – це день, коли наше серце переповнене любов'ю і вдячністю. Сьогодні ми дякуємо Ісусу за наших святкарів. Поважаний ксьондз Владимир і ксьондз Станислав, дякую вам за пасторський клопот, как мы Бога называли Отцом, а Иисуса Сябом, за укрепование нас веры, надеи и любви, за працу, как мы Богу познавали, за скерованное до нас Слово Божие, за дар приключення під час екранної сповіді, зустрічу з Дідусом під час ахвяри Святої Мши. І особливо за дар Христа, вкладено в наше дитяче серце. Нехай добрий Бог, що наповняє вас вдячністю, що наповняє вас своїми ласками і благословляє в щоденному служенні. Нехай Ісус буде для вас нагородою за все учинене добро. Дорогие татки и мамы, мы счастливы, что вы у нас есть. Мы верим, что каждый день вы отличаете нас любовью, потому что у вас большое сердце. И хоть мы не завсёды говорим, что любим вас, але мы храним вас у своих сердцах, как самый великий скарб. Сегодняшняя урочистость, перший святой коммунии, так само з'являється вашим святом, тому що ненавито ви привели нас до Пана Ісуса. А святого Христу ви приводите нас у костюм, який з'являється Домом Божим. З вами глубшенькі молитви і довіру до Бога. Сьогодні ми хочемо сказати вам, що ми дуже вас любимо. Я від всього серця дякую. Аркадьевская Ольга, мы дякуем вам за то, что у вас бесконечность терпеливость, за то, что вы допомагали нам с любовью, робили все, как в этот день радостно и вельми святошно. За это дякуючи вам, мы ведаем значно больше про Пана Єсу, что Он любит кожного з нас, что Он ожидает нашего счастья и избавления, что варто шукать в Нем взять. Сегодня, в перший день Святой Коммунии, мы не только отшиваем это, мы не только ведаем это, а отшиваем всем сердцем. Мы просим, как вы и далее помогали нам жить все после с Паном Иисусом. Ёсць на свеце нямала падзей. Ім штодзённага наша павага. Мы ж прыходзім павіншаваць нашага ксяндза Владимира Шабнова.
сповідник і отець, і як сябра, заслуг тих немало. Толькі ёсць у ягонай галоўны шыдар, залатое медь, сэрца з-пад веку, і жыццём паказаць, хто такі святар і якім трэба быць чалавеком. Каб не сором было глянуць вочы ўсім, і каб мы маглі ганарыцца, і каб парафіянам сваім, зманіўшы душою адкрыцца. Нехай Бог благословить вам кожного дня, нехай силы и отвага будьте для нас возможностями бронить от Бога на право. Как не зникли у сердца до Бога добро, как николи надея не згасла, нехай Бог одорить вас лаской своей, подтримая у горы нещастя. Не змогу, як скажуся, не хочеться усім на своєї любові признатися. Ви святі бедяр, незвичайно во всім, а для нас такі милі і свойські. Ми повагу свою отдадим, що ж, тримайтесь, я лучше геройся. Бажання на початку хочу від усього серця подякувати вам, всім парафіянам, вам, кохані дорогі діти, за віншування, за ті теплі слова, які випливають з вашого серця. Тому нехай добрий милосердний Бог за все те добро, яке отримує кожного дня від вас. Нехай Він запита вас у знаходитися. Położony